На дорогах Волині відновили роботу комплекси автофіксації порушень швидкості, розповіла старша інспекторка патрульної поліції Анна Цисюк. В самому Луцьку є таких 4 комплекси. Це на вулиці Карпенка-Карого, 2 на вулиці Ковальській та на вулиці Конякіна. Також 2 таких комплекси працює поза межами обласного центру. Обмеження швидкості на усіх ділянках становить 50 км на годину. За таке правопорушення передбачено відповідальність штраф у сумі 340 гривень. Каже, порушенням вважається перевищення допустимої швидкості на 20 км за годину. Водій маршрутки 202 Луцьк-Лаврів Леонід говорить, правил дорожнього руху не порушує. Я за, щоб вони такі були. Бо вже так летають, щоб всіма спасу. Особливо ті легкові, ці учасники. То це ужас, я вам кажу. Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, відновлення роботи камер фотофіксації коментують так. Ідея добра, може ті круті, менше будь ганяти по Луцьку. Менше аварій буде. Це добре, що воно таке є. Ну, потрапляти те, що поки не потрапляли, але вони повинні бути. Позитивно, тому що має бути дотриманий швидкісний режим. І, слава Богу, я не попадався, стараюсь дотримуватися швидкості, вказаної в місті. Нагадаємо, камери призупинили автофіксацію порушень після повномасштабного вторгнення росіян, розповідає патрульна поліцейська Анна Цисюк. Такі камери працюють цілодобово, фіксують також вони правопорушення і вночі. Переглянути повідомлення про штрафи можна у застосунку «Дія», «Монобанк», «Приватбанк», у чат-ботах в Телеграмі, а також можна перевірити за допомогою сервісного центру МВС України, на сайті вводити особисті дані власника автомобіля та державний номерний знак. Зі слів Анни Цисюк, через перевищення швидкості на Волині за січень-березень цього року трапилося 238 автопригод, в яких травмувалися 73 людини, 12 загинули. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.